спільна молитва та виконання українського гімну. Так, в Тернопільському архікатедральному соборі розпочався другий день табору для дітей «Веселі канікули з Богом». Восьмирічний Максим Кульчицький каже, торік вже брав участь у таборі. Цього року долучився знову. Ну, гарні друзі, можна навчитись гарному. Є такі, ну, цікаві штуки, можна відпочивати, їсти тут. Дозвілля дітей організовують 20 волонтерів-аніматорів. Вони є учасниками молодіжних християнських спільнот. Аніматорка Юлія Нелевийчук каже, для неї це можливість здобути новий досвід. Це класний досвід проведення часу з дітьми, це також покращує навички організованості, відповідальність більша, оскільки за дітьми потрібно постійно дивитися, придумувати, що вони кожен день повинні робити, щоб їх зацікавити якось. Ася Кутна каже, раніше сама ходила до табору, а зараз вона аніматорка. Я вважаю, що це як мій обов'язок певний, це частково волонтерська діяльність. Ну, мені подобається виховувати в дітей якусь певну патріотичність і віру в Бога. Як розповів заступник голови комісії Української греко-католицької церкви у справах молоді Роман Демуш, для участі у таборі зареєструвались 150 дітей віком від 8 до 12 років. Ми намагаємося творити такі оазиси безпеки, оазиси дозвілля, оазиси духовності для наших дітей на території цілої нашої архієпархії. Цьогоріч тема табору є «Шлях Мойсея». Ми подорожуємо разом з нашими дітьми, переживаємо історію виходу Мойсея, визволення ізраїльського народу з рабства фараона. Ця історія допомагає також нам актуалізувати наші події, в яких ми живемо. За словами Романа Демуша, табір триватиме до кінця тижня. Лілія Лобур, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.